дышаешь, крылая, как я. Якось так незвично, ми так дуже далеко, але я думаю, що нашої любові вистачить, щоб достукатися до кожного вашого серця. Нам дуже приємно, що сьогодні ми в перший раз у цьому прекрасному місці розділяємо з вами таке велике свято. Я хочу побажати від нас, від усієї команди, хай процвітає це місце на благо державі, на благо нам усім, і оберігайте друг друга. Зі святом! Thank you.